19 в Україні. На часі знати більше про події у столиці. Це СТН. У студії працюють Наталка Сопіт та Ігор Бондаренко. Дивіться у нашому випуску. Надія Савченко виступає за створення міжнародного комітету зі звільнення політв'язнів та повернення окупованих територій. Що вона для цього готова зробити? Бульвар Шевченка з новеньким покриттям із сучасних матеріалів, а біля Володимирського собору з'явилася навіть вишиванка з фемів. Краса красою, та скільки років можна обійтись без ремонту? Сьогодні для понад 35 тисяч столичних учнів 9-х та 11-х класів пролунав останній дзвоник. Керівники міста завітали у різні школи Києва, аби привітати випускників, що бажали і що обіцяли. Українська льотчиця Надія Савченко виступає за створення міжнародного комітету зі звільнення політв'язнів та повернення окупованих територій. Про це вона сказала під час своєї першої прес-конференції після звільнення з російського полону. Про ситуацію на Донбасі та чим вона планує займатися у парламенті у сюжеті Вадима Ярошенка. З півсотні відеокамер, медіа з України, Грузії, Польщі, Румунії, Німеччини та навіть Росії. Вже за годину до початку прес-конференції Надії Савченко у залі ні до яблуку впасти. Журналістам вчорашня бранка розповідає про останню добу за ґратами. В 3 години ночі мені зайшли, сказали, з речами на вихід. Я почала збирати речі, взяла речі. І до того часу, поки не відкрили автозак, в якому мене везли стакан, і я не побачила, що борт український, це український, і я не вірила, що я лечу в Україну. Нині переймається вже не за себе. Головним завданням бачить звільнення політв'язнів та повернення окупованих територій. А для цього ініціюватиме створення міжнародного комітету. Задля досягнення мети ладна йти на контакт будь з ким. Я заради того, щоб вирвати кожного нашого, готова говорити з самим чортом, якщо це допоможе. Тому я не відкидаю ніяких механізмів. Я не говорю тільки одно. Якщо там говорять тільки, що треба тільки політично не йти на контакт там, да, з сепаратистами, я так не думаю. Я буду йти на контакт з усіма. Події на Донбасі Надія називає своїми іменами. Не антитерористичною операцією, а російсько-українською війною. Для мене це війна, на жаль, да, ворог Росія, щоб ви розуміли. Є противники, це ті, що задурені Росією, це ті, кого називають або сепаратисти, або ополченці. А є ворог, це Росія. Це російський військовий солдат, людина зі зброєю, який прийшов так само вбити мене, я буду стріляти в нього відповідь, захищаючи свою Україну. Аби захистити Україну, Савченко вдосконалюватиме армію, працюючи у парламенті. Бо за 10 років служби, каже, добре вивчила недоліки оборонної системи. Так як зараз у нас стан війни і ніяк він не перестає лихорадити Україну, то перше, чим я буду займатися, це комітети або комісії, спеціальні створення спеціальної комісії якої-небудь по армії, по контролю за логістикою, по контролю за тим, що як відбувається. Знаю, як там на передовій. От дуже важливо, щоб хлопці це розуміли, що у них тил міцний. От тил міцний треба створити. А ще Савченко звернулася до президента Росії Путіна, щоб той не мордував своїх людей та відчепився від України та інших держав. Також повідомила, що не буде скасовувати свій закон, за яким один день перебування в СІЗО зараховується за 2 у в'язниці. Вважає його правильним. А ті, для кого тюрма є домом, туди все рівно повернуться. Вадим Ярошенко, Олег Борщевський, телеканал Київ. Упродовж минулої доби у зоні АТО було поранено 14 українських військових. Бойовики проросійських бандформувань і далі порушують режим тиші. За повідомленням штабу, з початку доби ворог 11 разів відкривав вогонь по українських захисниках. Зі стрілецької зброї обстрілювали райони Зайцевого та Луганського. З автоматичних станкових гранатометів бойовики гатили під Красногорівкою, а на підступах до Авдіївки стріляли з великокаліберних кулеметів та підствольних гранатометів. Фінансування ПТУ з місцевих бюджетів і водночас вилучення частини надходжень акцизного податку. Такі новини не на жарт збентежили голів і маленьких міст, і мегаполісів. На зборах Асоціації міст України сьогодні обговорювали, як відстояти інтереси громад. Більше знають наші журналісти. Фінансування профтехучилищ з місцевого бюджету – головний біль очільників і міст, і селищ. Втім, під силу такі витрати лише великим містам. У селищ та містечок вони забирають до третини річного кошторису. Загалом в Україні на фінансування ПТУ необхідно більше 5 мільярдів гривень на рік. На сьогоднішній день вже передбачено в міських бюджетах коштів 3,8 мільярда гривень. Нам не вистачає 1,5 мільярда гривень для фінансування цього ПТУ.
Тим часом ПТУ надають середню освіту, яка гарантована саме державою, а самі заклади перебувають у держвласності. Збільшивши навантаження на місцеві бюджети, парламент тим часом планує позбавити їх частини доходів. Зокрема, мова про 30% надходжень від акцизу з роздрібної реалізації нафтопродуктів, скрапленого газу, компонентів моторних палив та альтернативного. Я впевнений, що ми повинні вимагати, щоб залишити 100% надходження від акцизного збору з місцевими бюджетами. Чи є інші думки? Я впевнений, що це одне із важливих джерел наповнення місцевих бюджетів. Вимагає Асоціація міста повернення права розраховувати комунальні тарифи. Говорять, це вплине на інвестиційну привабливість регіону. Адже були випадки відмови НКРЄКП у погодженні тарифу інвесторові, який будує котельню, наприклад, на біомасі. Сьогодні інвестор, коли приходить в будь-яке місто і хоче збудувати котельню, яка може працювати на біомасі або на будь-якій іншій альтернативі, яка є газу, він не є впевнений в тому, що йому погодять тариф на надання послуг по теплопостачанню. Асоціація міст за результатами обговорень підготувала відповідне звернення до парламенту. Іван Білаченко, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ». У 6 столичних житлових будинках у рамках спільного пілотного проєкту міської влади та управління поліції та охорони Києва встановлено систему захисту від крадіжок ліфтового обладнання та теплолічильників. Сьогодні одну з них разом з заступником голови КМДА Петром Пантелєєвим випробовувала на міцність наша Любов Кукла. Сюда под охраной, вот это вот индикатор охраны. Когда светится постоянным светом, объект под охраной. Аби сигналізація спрацювала, будемо ламати двері. Та часу на крадіжку лічильника небагато. За 20 секунд сигнал тривоги надійде на пульт охорони. Зараз ніч, 4 ранку, наприклад, так, от раз ми його відкрили і полізли. Полізли ми по лічильник швиденько. Хоч двері піддалися легко, та вже у підвалі бачимо. Аби поцупити дорогий лічильник, доведеться докласти неабияких зусиль. За 20 секунд її не знімеш, тому що болтові з'єднання треба попрацювати, тобто 20 секунд і спрацьовує сигналізація. Через приблизно 3 хвилини приїжджає наряд поліції на місце і вже розбирається, що ж тут відбулося. А вже за 2 хвилини чуємо гучні овації з вулиці. Охорона з завданням впоралася. Бачайте, що ми вас відволікли від роботи, але нам теж важливо впевнитися, що все працює як слід. Заступник столичного очільника Петро Пантелеєв розповідає, випадки крадіжок лічильників та ліфтового обладнання останнім часом почастішали. Та це і не дивно, адже здобич ласа. Такий лічильник коштує 30 тисяч, тому це велика сума. І якщо його вкрадуть, просто так, то відновити його одразу практично дуже важко. Уявіть собі, з жовтня місяця було вкрадено, минулого року от по цей час було вкрадено 70 лічильників. Це величезна кількість. По машинних приміщеннях статистика дуже погана. У нас сотні крадіжок кожного року. Систему захисту від крадіжок у столиці встановили у 6 будинках. 3 в Оболонському районі та ще 3 у Дарницькому. Абонплата за обслуговування – копійчанам. Враховуючи те, що це є соціальний проєкт, управління поліції охорони розраховувало вартість собівартості і орієнтовно це складає від 300 гривень в залежності від точок підключення. А в місяць? В місяць, так, да, на цілий будинок. Щоб убезпечити увесь Київ, потрібен час. Утім, злодіям варто не забувати, що за подібну крадіжку їм добряче дістанеться. За ґратами доведеться згаяти аж 5 років. Любов Кукла, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Бульвар Тараса Шевченка постав у новому образі. Дорожники завершили створювати нове полотно проїжджої частини, а також тротуарів. Як змінилась одна з головних столичних магістралей – дивіться у наступному сюжеті. Бульвар Тараса Шевченка у новій одежині. Кращі дорожні кутюр'є готували покриття 2 весняних сезони. Першу частину колекції представили торік, а зараз образ повністю завершили. Це 46 тисяч квадратних метрів покриття, 9100 квадратних метрів пішохідних переходів вкладання тротуарної плитки. Роботи на сьогоднішній день виконано. Паралельно з нами наша суміжна організація – це «Київзеленбуд». Виконувала за замовленням «Київавтодору», виконувала ремонт огорожі. Створюючи образ, дизайнери шляхів використали нові матеріали. Проїжджу частину одягнули у полімер асфальтобетон. Міцніше покриття, яке без пошкоджень може слугувати 10 років. А тротуари – у строкату плитку кількох відтінків. А біля Володимирського собору дорожні модельєри вбрали їх у модну вишиванку.
Ми дещо імпровізували і підходили неординарно. Навколо важливої цінності міста Києва, Володимирського собору, ми навіть виклали фемами вишиванку для того, щоб якось відзначити це місце. Яскравий і практичний аксесуар у вбранні бульвару Тараса Шевченка – нові люки. Їх тут більше 300. Усі антивібраційні і безшумні. Дизайнери шляхів встигли нанести на полотно і розмітку. Вона неначе охайні шви завершує образ нової одежини. Роботи зроблені дуже якісні. Звісно, що в контракті передбачена гарантія. І ми можемо 5 років кожен раз, якщо ми будемо перевіряти, робити лабораторні дослідження. В разі, якщо будуть виявлені відхилення, весь асфальт має бути перекладений. Утім, аби повністю завершити образ вулиці, потрібно оновити елементи бульварної частини. Цим займатимуться фахівці Київзеленбуду влітку. А ще на цьому шляху передбачено влаштувати велосипедні доріжки, а також смуги для руху громадського транспорту. Ми постепенно показуємо, як город Київ має виглядати. І це той участок Києва, який примір для подражання. Так ми зробимо везде. Шаг за шагом, кожен день ми змінюємо город. Ми планували з початку року 44 вулиці. Отримуємо інформацію, що у нас, в принципі, йде виконання бюджету, а навіть некоторе перевиконання. Ми збільшили кількість вулиць до 51, на яких буде проведений ремонт. Почнуть створювати нову колекцію для вбрання доріг уже на початку червня на вулицях Мельникова, Гмадовій, проспекті Перемоги. Усі капітальні ремонти планують завершити у жовтні, аби встигнути до сезону осінь-зима. Богдан Берненко, Михайло Сігнієв, телеканал «Київ». Понад 100 столичних підприємств представили свою продукцію на виставці, присвяченій Дню Києва. Їхні товари мають попит не лише на вітчизняних теренах, а й за кордоном. Чим дивували виробники відвідувачів у сюжеті? Ось ці світлодіодні вироби придумали і впровадили у серійне виробництво столичні науковці. Нині вони стаються популярнішими серед українських споживачів, бо набагато економніші, аніж звичайні лампи розжарювання. 14 разів вже сьогодні можна сказати, що це економія електроенергії. А ось ці сонячні панелі дають можливість українцям не лише забезпечити себе власною електроенергією, а ще й продавати її державі, непогано на цьому заробляючи. Ці вироби також продають у сусідні країни, а складові – навіть до Японії, бо вони вирізняються серед інших якістю. Загалом всі використовують для елементів більш простий, менш якісний кремній. У нас і якісний, чистий. Тому за час експлуатації, за 25 років сонячної панелі, вона виробляє електроенергії набагато більше, ніж деякі конкуренти. Цю технологію столичні науковці використали у мобільних фотоелектричних модулях для бійців на передовій. У польових умовах цей пристрій одночасно заряджає 6 мобільних телефонів або 4 рації, або 1 ноутбук. Причому він набагато витриваліший порівняно з зарубіжними аналогами. В першу чергу це ставилася задача, щоб він працював в будь-яких умовах. Тобто його можна бросати, по ньому може переїхати навіть автомобіль, або він може захистити від якогось осколка, його розкрити, і він буде працювати. А ця унікальна система опалення може заощадити кошти українців узимку. Якщо нею замінити газовий котел, то платити доведеться вдвічі менше, бо ця система ефективніше подає тепло, а схему її легко пояснити на прикладі гри у більярд. Салма передає тепло, якщо у вас шар йде прямо в лузу. Якщо електродний котел, то він, або індукційний, він через борт. А якщо тенові, через 2 борта. А якщо газовий, через 3 борти. Розумієте? Длина путі, як кажуть, різна. Тому ми і маємо таку ефективність. Загалом на виставці свою продукцію представили понад 100 столичних виробників. І вся вона заслуговує на міжнародне визнання. Всі вони використовують передові технології і дуже конкурентоздатні. Тому я впевнений, що їм треба більше допомагати з нашого боку. І рахую, що ми маємо це робити, а не перейматися лише комунальними підприємствами. Треба дивитися шире. Світлана Жайронок, Сергій Савчук, телеканал «Київ».